Ви пам'ятаєте, ще з часів Ющенка була програма «5 мільйонів робочих місць». Коли подивилися реально, створити 5 мільйонів місць при не... Це економічна також категорія, який бізнес і економіка розвивається, робочі місця створюються без всяких проблем, бо вони мають потреб. Коли нема, тоді вирішили створювати робочі місця, значить, через фізичних осіб, коли фізична особа стає підприємцем, це створене робоче місце. Система залишилась до сих пір, і ми її виконуємо в межах, як правило, трошки перевиконуємо. Цього року ми йдемо в межах плану. Створено 5865 робочих місць за півроку, бо місяць ще не обрахований, останній липень, а на той момент це 50,1%. Із них 1754 робочих місця, 65%, це такі реальні робочі місця, які створюються на підприємствах, не за рахунок фізичних осіб і підприємців. Це говорить про те, що все одно відкриваються підприємства і створюються робочі місця, які поліпшують наповнення бюджету нашої області і дозволяють трошки краще почувати нашій системі соціального захисту всередині Чернівецької області.